знаходиться в Кемері. Ні, це не на мене. Дивіться, він Дорс дуже такий, знаєте, приємний як зсередини, так і ззовні. Я вам потім його відзніму ззовні. Він має 4 зірки, він через дорогу від моря. Подивіться, які меблі. Ну, реально, такого плану меблі не в кожній п'ятірці ми зустрічаємо, навіть в тому готелі, де ми зараз проживаємо. Такого немає. Покажу вам невеличку територію. Це тераса. Зверніть увагу, є номери прямо ось так, але не забуваємо, це 4 зірки. Да? Тобто є номер, який буде відразу на терасу лобі-бару. Знаєте, покриття таке, ну, типу брезенту, який не, ну, не мокне, да? Але це і не шкіра, не резина така. Там проходять шоу вечірні, там бачимо пул-бар, пул-бар, басейн дитячий, басейн для дорослих. А найголовніша красота, дивіться, да, які гори просто оточують готель, дуже красиво. Ми просто вже багато подивились готелів в Кемері, я вам скажу, що для 4 зірок це дуже стильно і класно. Є навіть невеличкий конференц-зал. При необхідності його облаштовують. Є все необхідне знаряддя. І можна організувати невеличку конференцію. Ресторан, сніданок вже завершується, але ми спробуємо вам показати. Бачите, частково вже нічого немає, але бачу, що є снеки, є сири, оливки, овочі, фрукти, знову сири, закуски. І ресторан є як закритий ресторан, да? Тут світло, затишно і працює кондиціонер. Також є столики на вулиці, я думаю, це більш актуально все ж таки на вечерю. То можна буде вийти повечеряти тут. Це і як бар, пул-бар. І пообідати, повечеряти, якщо немає спеки, то також тут можна. Що? Є спа-центр. Приємно пахне. Це номери на першому поверсі. Готель Еламір. О, чисто. Чисто? О, клас, супер. Дивіться, готель Еламір. Готель Еламір, номер стандарт. Нам знайшли вже чистий прибраний номер. Дивіться, він невеличкий, але все дуже затишно, чисто. В номері приємно пахне. Просто приємно. Я на балкон вже виходити не буду. Просто покажу вам. Просто покажу вам. Балкон є, він невеличкий. На ньому є пластикові меблі. І вигляд на територію готелю і на гори. Бачите, там трохи нижче вже видніється тераса, тобто номери, які під нами, стандарт.
Вони мають вихід на терасу. Дивіться, є чайник. Можна приготувати каву. Каву беріть з собою. В міні-барі лише водичка. Є додаткова ковдра. What about safe? Safe box? It's extra pay? Yeah. How dollar. Much? One per day. $1. $1 per day. Окей. Okay. Сейф за додаткову плату. $1 на день. А ковдри дві додаткових. І показую вам санвузол. Є навіть набор гігієнічних засобів. Є фен, до речі, непоганий, ну, да, в деяких квартирках є гірші. Ну, тут все стандартно. Душова кабіна. Все чисто, прибрано і приємно пахне, наголошую. Приємний аромат, це дуже-дуже класно. Навіть є тапочка. Ще раз покажу вам загальним планом.